Відсутність світла не завадила вихованцям недільної школи при Свято-Троїцькому храмі зробити аксесуари, які допоможуть стати помітними у темряві. Ну, зараз це дуже потрібно, тому що через теперішню ситуацію вимикають світло, дуже темнося, і потрібно будь-які світловідбиваючі елементи, щоб по дорозі водіям було тебе видно. В мене є таке на рюкзаку, така полосочка, але ну, все рівно додаткові елементи не заважають. При свічках майстер-клас проводить Михайло Йолич, який теж відвідує цю недільну школу. Допомагає його мама Світлана. Світловідбивні брелки ця родина виготовляє уже більше місяця. В нас ідея виникла після того, як патрульна поліція Закарпаття у себе на сторінці в мережі Facebook опублікували такий флешмоб, скажімо так, «Познайте себе в темряві». От, я кажу, Міша, нам потрібно підтримати якось теж флешмоб, тому що ми теж гуляємо. І зараз темніється, сутеніється швидко, і кажу, Міша, нам треба щось придумати. Подивилися в інтернеті, якісь погуглили, і вирішили зробити самим. Ось так і вийшов у нас такий сімейний стартап. Спочатку зробили одного виду, потім другого, і зупинилися на трьох видах. Їхні світловідбивачі розлетілися по всій Україні і навіть за кордон. Зробили їх уже щонайменше 1000. Частину коштів від продажу передавали на ЗСУ, а зараз розпочали і благодійні акції. Ми подарували діткам із соцзахисту. Ми вже приготували для закарпатських військових, рух підтримки закарпатських військових. Теж передамо, в них буде ярмарка також на наступному тижні. То ми їм уже підготували. От і хочемо подарувати, ну, закупили матеріал, щоб показати, зробити з дітками, от, які навчаються з Мішком у недільній школі. Молодь охоче ініціативу підхопила і виготовлені вироби реалізувала під час щонедільного благодійного ярмарку при храмі. Ми сьогодні будемо намагатися зробити їх дуже багато для того, щоб на ярмарці продавати, давати іншим, тим, хто це потребує. За роботою обговорили також нові ідеї. В недільній школі активно готуються до різдвяних ярмарків. Михайло готовий допомагати і надалі. Дякую тим людям, хто мені допомагає, хто дає можливість допомагати іншим.